Усім доброго здоров'я! Ми продовжуємо наш проєкт українською мовою. Судячи з відгуків, наше починання дуже багатьом подобається. І сьогодні звертаємося до дорослої аудиторії. Познайомлю вас не просто з розповіддю, а зі спогадами нашого автора. До них теж маю стосунок, нехай побічний, бо мова піде про мою прабабусю, яку нехай дуже невиразно внаслідок свого зовсім малого віку, але пам'ятаю. Отже, починаю. Сьогодні у православних християн особливий час – час Великого посту. Наша велична радянська держава міцно вколотила в мене атеїзм. Це відбулося непомітно, без обговорень та сумнівів. Вже потім, після 45, багато чого – люди, обставини, книги почало витісняти стереотипи, почала формуватися власна думка в цьому питанні. І хочеться розповісти про свою бабусю. Їх у мене було дві. Дві абсолютно різні людини. В усіх відношеннях. Одна заслужена вчителька, два ордени – Леніна і Трудового Червоного Прапора. Активна громадянська позиція. Скільки пам'ятаю, вона постійно писала в усі інстанції, відстоюючи, ні, не подумайте, не свої інтереси, а люто захищала маленьку людину, скривджену владу тримаючими. Друга бабуся прожила все життя в селі під Одесою. Проста, неграмотна, щиро віруюча в Бога. Описую тільки те, що збереглося в пам'яті від літніх канікул, проведених у селі. Щонеділі бабуся йшла на службу. Вбрання готувалося заздалегідь. Кофта, до неї підбиралася спідниця. Ще й нижня під неї. Хустка. Перед тим, як вийти, бабуся обов'язково вмивалася. Йшла просвітлена і радісна. А поверталася миротворена. Ми сідали снідати, потім довго чаювали. Бабуся ніколи не затівала зі мною розмови про віру. Вечорами, коли вона молилася, я часто за нею підглядала. Бабуся ставала на коліна, на спеціально нею зшиті подушечки, шепотіла, схлипувала і палко про щось просила. Зараз заднім розумом усвідомлюю, вона молилася і просила за всіх нас, рідних і близьких, і за мене, зокрема. Бабуся була стриманою і терплячою. Не пам'ятаю, щоб мене сварила, хоча було за що. Від нудьги дітей мого віку в окрузі не було, займалася саморозважанням. Я навчила бодатися козеня. Ця сміховинна картина так і стоїть перед очима. Козеня піднімалося на дві задні ноги і йшло на мене. А я, така собі суміш тореадора з биком, пританцьовуючи і приставивши пальці до чола, рухалася йому назустріч. Пізніше з цього милого козеняти виросло з дивовижно строкатим яскравим забарвленням жовтоока красуня-коза Майка. Виконуючи всі дорослі кузинні обов'язки, давала багато молока і доброго, потім навіть дитинку народила. У душі Майка залишалася грайливим козеням. Коли цей останній у ній прокидався, вона згадувала мої уроки і, піднявшись на повний зріст, рухалася назустріч тому, який уже був у стані руки в ноги та якомога скоріше подалі від цього монстра. Ще коза вправно зображувала абсолютну байдужість до людини, що виникла в полі її зору. Але варто було цьому бідоласі зазіватися, миттєві роз'їни, майкіни роги – у того вже нижче спини. Усе це було наслідок моєї дресури. Проте бабуся для кози була персоною нон-грата. Жодного разу не підняла на неї роги.
Всі інші, включно зі мною і вчителем, зазнавали процедуру, що супроводжувалася вигуками. «А-а-а! Ні!» Дворового собаку мій приїзд приводив у захоплення. Дотримуючись переконання, що неправильно тримати тварину на ланцюгу, я постійно випускала його погуляти. Пес, шаліючи від щастя, зникав на кілька днів. Потім, як ні в чому не бувало, повертався. А за ним тяглися скарги мешканців на його незначні пустощі та бешкетування. Ще лазила по деревах, вічно примудрялася подряпатися до шрамів, порвати одяг, зачепившись за гілки. Усе й не перелічиш, та й мова не про мене, про бабусю. Одного разу вона мене насварила. Знаєте за що? За приготування яєчні на вершковому маслі на сковороді, призначеній для пісних страв. І то, скоріше, було невдоволення тим, що я знала це і порахувала неважливим. Потім бабуся цю сковороду виварювала. Це не був релігійний фанатизм. Це була її віра. Так має бути. Бабуся була не тільки доброю, а й мудрою. Багато хто в селі говорив: «Підемо до Аннушки, порадимося». Відмови не було ні в допомозі, ні в пораді. Так сталося, що по обидва боки будинок оточували вельми недоброзичливі сусіди. Одна сусідка підкинула отруту в город і отруїла курей. З дитячою люттю в боротьбі за справедливість, в помсту, я відловила пару сусідських птахів. Закрила їх у коморі з думкою: «Приручу, будуть замість наших». Бабуся побачила, розсердилася на мене, курей випустила. На мої обурені крики лише промовила: «Це на її совісті, Бог з нею». Минули роки. Життєві обставини привели цю жінку до бабусі. Вона на колінах просила вибачення за свої злі вчинки. Звісно, бабуся пробачила. І не просто пробачила, а щиро, з радістю. Другий сусід окропом загубив посаджені нами молоді деревця. Я плакала від жалості. Жорстока помста вже визрівала в моїй голові. Бабуся одразу відчула мій настрій. Суворо попередила: «Не смій, посадимо інші дерева, а своїй душі рани не завдавай». Коли сусід помер, родичі попросили бабусю його обмити, здійснити всі необхідні релігійні формальності. Священника в селі не було. Бабуся, не роздумуючи ні хвилини, пішла і провела там весь день і вечір. Мій дитячий розум та, чесно кажучи, й дорослий цього не розумів і не приймав. Не стверджую, що бабуся була свята, але ця щира доброта і дотримання заповіді «не суди» вражало і вражає. Дивувала в ній така собі інтелігентність. Сама не вживала лайливих слів і не терпіла їх. Була надзвичайно охайною людиною. Це при тому, що водопровід у дворі з'явився десь у 70-х, і воду приносили з колонки за 2 квартали. А до приходу цивілізації, маю на увазі колонки, прання відбувалося на річці Дністер, до якого і не близько, ще крутий спуск та підйом, а взимку ще й з важкою ношою мокрої білизни. Бабуся мала чудовий смак. Будучи самоучкою, прекрасно шила. Її спідниці, кофти були з хорошої тканини,
ще з прабабусиної скрині прекрасних забарвлень і особливого фасону. Любила пити і їсти з красивого посуду. Досі не можу зрозуміти, звідки в сільської неграмотної жінки був посуд кузнецького фарфору. Звичайно, застала його залишки – супниця, цукорниця, чашка, блюдо. Останнє якимось дивом опинилося у мене. Зараз зберігаю як сімейну реліквію. Їла бабуся мало. Видно, давалася в знаки життя повне злиднів і внутрішня дисципліна. Але смак у їжі розуміла. Дуже любила лимони і маслини. Їжа доволі дивна для села. Чудово готувала. Багато не пам'ятаю, але баклажанна ікра, фарширована риба, ще солила ляща, рибець, райська страва. Добре, що дружина рибака. Вертути, здається, вони так називалися, пекла з ревенем і з чимось ще. Скільки пам'ятаю, бабуся постійно була в справах і клопотах. Господарство, кури, коза, порося. На Пасху нам завжди приходили посилки з пасхальними пасками, ковбасами, сальтисоном. Взимку бабуся нас відвідувала, але без діла ніяк не могла. Вона старі непотрібні речі розрізала на тонкі смужки, зшивала їх між собою і накручувалися величезні клубки. Згодом з'являлися килимки, в яких я знаходила шматочки своєї сукні, сарафана сестри, татової сорочки або маминої блузки. 5 чи більше років тому подібні килимки з'явилися в Ікеа. Одразу згадалася бабусина майстерність. Під час цих зимових рукоділь тато вів з бабусею неквапливі розмови, часто такого плану. «Мамо, ви зрозумієте, Бога немає, он уже космонавти літають, нікого на небі не знайшли». Бабуся намотувала свої клубки, усміхалася і тихенько відповідала: «Вітю, і нехай літають, і говорять. Бог сам знає, де йому бути і що робити, показуватися чи ні. Вам так добре, тоді і гаразд. А я живу з вірою і буду з Богом завжди». Вона дуже любила тата, розмови завжди були спокійними і добрими. Коли я народилася, тато був на навчанні. Бабуся, яка приїхала на пору мого народження до Львова, одразу немовля в оберемок і в церкву Святого Юра, де мене її охрестили. Так вона благословила свою онучку на довгий шлях до віри. Впевнена, її молитви вберегли і зберегли мене в цьому житті. Царство їй небесне. Давайте згадаємо усіх наших близьких та рідних, які вже не з нами. Скажемо їм спасибі за все добре і хороше. Адже люди живі, поки їх пам'ятають. А ми пам'ятаємо, любимо, молимося за них. Усім миру і добра. Хороших людей поруч і побільше. Дуже раді будемо нашим наступним зустрічам. Дякую.